Довгоочікувана прем'єра від українського гурту The Hard Kiss Косатка. Сьогодні моя реакція саме на цю композицію. Поїхали! Усім привіт! Безумовно, я дуже радий бачити вас на своєму каналі. Обов'язково підпишись, стань частиною моєї інтернет-сім'ї. Будемо разом підкорювати музичний простір YouTube, тому що Безпалу Мюзик – це 24/7 про музику. Сьогодні у нас надзвичайно хвилююча прем'єра від гарячого хардкорного гурту Hard Kiss. На минулому тижні рок-гурт галасно прогримів на концерті національного відбору Євробачення, а сьогодні вже прем'єра кліпу. Назва «Косатка», погодьтесь, дещо. Що дивно, я не знаю, чого очікувати від гурту, тому що вони постійно експериментують зі стилями, з музикою. І в них це надзвичайно гармонійно і класно поєднується в одну композицію. Недарма The Hard Kiss – артисти першого ешелону в Україні. А найбільше мене радує те, що наш гурт відомий далеко за межами батьківщини. Я нагадую, що попередньо нічого не дивлюсь, не гуглю, не слухаю для того, щоб моя реакція була справжньою. І після перегляду разом з вами поставимо свій суровий вердикт, топце чи флоп. Оцінюємо в коментарях від 1 до 10. Ах, ну що ж, затамували подих і дивимось The Hard Kiss Косатка. Ну, як завжди, у The Hard Kiss початок інтригує. Мотив приємний, мені подобається. Лірика. Холодні тони. Деталі є в цьому кліпі. Єс. Велика і сумна вона співає про поля за. Як Саніна вдягнена гарно. Клас. Мене завжди надихають її образи, і я можу сказати, це реально одна із самих чуттєвих робіт, мабуть, в їхній дискографії, відеографії, точніше. Чому цей гурт завжди робить усе ідеально? Я реально, я не перебільшую, я не являюсь фанатом The Hard Kiss, але поважаю їхню роботу. Реальні професіонали. Ага. Дуже чуттєво. Я здивований тому, як Саніна віддається емоціям і почуттям в кадрі. З кожним разом в неї все яскравіше, все гарніше виходить зроблена акторська гра. Тобто, окрім музики, в ній є багато акторського потенціалу. Угу. Mm-hmm.
Чудово, реально усе круто, але в мене є декілька але. По-перше, залишилось відчуття якоїсь незавершеності. Можливо, тому що я дивився на одному подихі, можливо, це тому, що я задивився на кліп, але ніби ти тільки втягуєшся в цю атмосферу і тут бум-бум-бум, і робота завершується. Тобто якось іде досить швидко на спад, хотілося якогось продовження. Можливо, це тому, що при цим я слухав їх динамічні роботи, композиції, де хочеться просто рвати, метати, надриватися і танцювати всю ніч. Можливо, саме тому в мене таке сприйняття зараз. Але от трішечки не хватило. Хотіли, щоб трішки довше ця картинка була на екрані. А в цілому реально круто, просто, лаконічно, чуттєво. В плані акторської гри це було дуже-дуже добре. Особливо цікаво було спостерігати за тим моментом, як вона чуттєво імітувала в кадрі руками рух косатки в воді. Наскільки гармонічно продумані ці деталі, це не може не дивувати. І під кольорова гама самої роботи теж надихає, вона досить спокійна. І ти реально розслабляєшся під час перегляду. Саме таких відеоробіт частіше всього не вистачає на цьому широкому поприщі музичних відеокліпів. Реально лаконічна, але чуттєва робота. Від мене 10 із 10, але мені цікаво дізнатися вашу думку, тому обов'язково в коментарях коментуйте, оцінюйте. Будемо разом з вами ставити оцінку і підбивати підсумки, наскільки це було круто, чи можливо очікували чогось другого, надривного. І взагалі напишіть, будь ласка, як давно ви познайомилися з творчістю The Heart. Наскільки вам подобається цей гурт, чи не подобається, і напишіть ваш топ-3 улюблених пісень гурту. Ну що ж, я не прощаюсь з вами, це був Богдан, обов'язково підпишись, підтримай це відео лайком, коментуй, і до зустрічі на каналі Безпалово Мьюзик.